Найкращі молодіжні практики України та міжнародний обмін досвідом. Другий Всеукраїнський форум молодіжних працівників відкрили у Дніпрі. У триденному заході беруть участь близько 200 людей. Це представники громадських організацій, посадові особи, а також гості з Естонії та Фінляндії. Метою форуму є розвиток молодіжної політики в Україні та підтримка окремих молодіжних ініціатив. У рамках форуму проводять конкурс кращих молодіжних проєктів, нагороджують переможців цього року та презентують практики минулого. Торік найбільша кількість перемог була саме у дніпрян. Зокрема, це проєкт із назвою «Кузня української інтелігенції». Проекти настільки різноманітні, це може бути від якоїсь маленької практики, коли молоді люди відремонтували в сільському клубі кімнату і зробили там молодіжний простір, до великої національної волонтерської програми, така, наприклад, програма «Як будуємо Україну разом», коли молоді люди допомагають людям, які постраждали від конфлікту на Сході, відбудувати своє житло і долучаються з всіх регіонів України. Це майданчик, де можна поділитись досвідом. Це можливість розказати про ті напрацювання, які відбуваються чи в студентських аудиторіях, чи в громадах, чи на регіональному рівні. Це дійсно дуже хороша можливість показати, як може бути.